Мої вітання усім. Сьогодні 21 липня. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнайтесь протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, дивіться про таке. Піймали на гарячому контролери доріг. Проблема медицини. Лікарі без зарплати. Нові реформи. Об'єднання установ. Повернути історію. Землі біловарці. Колишній ДНЗ. Тепер приватна власність. Топ-100. Впливові люди Закарпаття. На Тячівщині зустрічали загиблого героя. Жителі села Угля, а також довколишніх населених пунктів Буштина, Вунігова, Тереблі, Дулова, Колодного, через які проїжджав жалобний кортеж, ставали перед героєм на коліна. Узбіччя дороги було встелено запаленими лампадками. Люди живим коридором, вигуками «Герої не вмирають» та оплесками в кожному селі вшановували пам'ять офіцера Володимира Цірика. Відтак колона під'їхала до його рідного будинку в селі Угля, де відбулося відспівування покійного за християнським звичаєм. Керівників однієї з громадських організацій Ужгорода, які позиціонують себе як ті, що пильно стежать за дотриманням правил дорожнього руху, взяли на гарячому. За невикладання в інтернет компромату на екс-інспекторів однієї з державних служб, контролери доріг просили компенсацію у розмірі 100 тисяч гривень. Зійшлися на 40 тисячах. Із такою заявою до поліції звернувся місцевий держслужбовець. Чим скінчився такий спецконтроль – дивіться далі. За 40 тисяч гривень активісти спеціального контролю обіцяли держслужбовцю не оприлюднювати компрометуючі відео на нього та його підлеглих. Та чоловік не схотів платити псевдоактивістам та написав заяву до поліції. Утім, передача грошей все ж відбулася, а двоє чоловіків, які і вимагали гроші, виявилися дуже винахідливими. Щоб уникнути запису розмови, а відтак і покарання, підготували таблички із можливими фразами розмови. Проте покарання все одно не уникнули. Наскільки нам відомо, вони обумовили, що не будуть розмовляти, і для цього заготовили спеціальні таблички. Там з різними фразами, варіантами перебігу бесіди. Ну і також гроші було виявлено там на місці домовленої зустрічі під каменем. Процес передачі грошей відбувався у селі Барвінок біля кладовища. Саме тут і затримали псевдоактивістів. Поліція також вилучила від чоловіків і компрометуючі відео, ноутбук, імовірні носії та прилад для прихованої відеозйомки. Вже сьогодні затриманим полісмени повинні оголосити повідомлення про підозру, а завтра на них чекає суд. За даним фактом поліцією розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України – це вимагання. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Особи, затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України – це на 3 доби. Сьогодні їм має бути оголошено про підозру, і завтра, 22 липня, суд обиратиме їм міру запобіжного заходу. Наразі правоохоронці перевіряють причетність затриманих осіб і до інших можливих злочинів. З приводу цих справ кримінальні провадження були відкриті раніше. До слова, саме затримані чоловіки висвітлювали у ЗМІ фото та відеоматеріали щодо отримання хабарів різними посадовцями та позиціонували себе як борці з корупцією та за очищення влади. Учора близько 11:00 у рамках спільного відпрацювання ужгородські патрульні та працівники ОСБ України у Закарпатській області в селі Тарнівка Ужгородського району зупинили автомобіль «Тата 815», який перевозив піщано-гравійну суміш. Водій надав для перевірки товаро-транспортну накладну, видану приватним підприємцем. Однак дійсність документу викликала підозри у правоохоронців. Відтак неподалік річки Уж правоохоронці виявили штучно створений кар'єр, в якому за допомогою екскаватору видобували піщано-гравійну суміш. Чоловік, який здійснював завантаження суміші, не мав ніякої дозвільної документації на видобуток. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила документи, походження яких ані водій вантажівки, ані працівники екскаватору не знали. Автомобіль «Тата 815» разом з вантажем доставили на арешт-майданчик. Техніку, що працювала на кар'єрі, також затримали. Наразі слідство триває. У закарпатській поліції 8 нових керівників. Сьогодні, 21 липня, призначили та представили колективам нових керівників Мукачівського відділу, Виноградівського відділення та Ужгородського районного відділення поліції. Крім цього, тимчасово покладено обов'язки керівників за вакантними посадами начальників Берегівського, Тячівського відділу поліції, Свалявського, Дубівського і Рахівського відділень поліції. Кадрові зміни пов'язані з процесом реформування поліції та першими результатами атестації керівників складу Головного управління Нацполіції у Закарпатській області.
Завтра, 22 липня, генеральний прокурор України Юрій Луценко представить колективу прокуратури Закарпатської області та силовикам краю нового керівника відомства, після чого проведе брифінг для журналістів. Ім'я нового прокурора Закарпаття поки не оприлюднюють. На початку липня ми повідомляли про надзвичайну подію в місті Виноградів. Там скажений собака покусав 4-річну дитину. Одразу після випадку відбулося засідання районної комісії з питань ТЕБу та надзвичайних ситуацій. Нею було розроблено план проведення протиепізоотичних заходів на території населеного пункту. Фактично на сьогоднішній день зараз ця новостворена Держпродспоживслужба об'єднує в собі об'єднання декількох контролюючих органів. Це, по-перше, ветеринарна інспекція, Держсанепідемслужба, це на рівні району пройшло об'єднання, а на рівні області це об'єднання плюс інспекція по контролю по цінах і Держспоживнагляд. На сьогоднішній день практично сам процес реформування на стадії завершення, тому що практично до кінця літа повинно пройти всі реформуючі, всі заключні етапи по реформуванню нашої служби. Хоча вакцинами Держпродспоживслужба не забезпечена у повному обсязі, але в цьому випадку намагається по максимуму прищепити тварин. Однак не усі власники при здійсненні обходів дають щепити собак. Тому вакцину можна придбати самостійно і звернутися у ветеринарну клініку для проведення усіх необхідних процедур. Разом з тим Держпродспоживслужба закликає. Якщо десь стався такий випадок нанесення покусу твариною, значить ніяк власнику тварин звернутися до лікаря-рабіолога, кому нанесено покус, і відповідно до ветеринарного лікаря, щоб за твариною було проведено 10-денний нагляд. І ні в якому разі тварину не забивати, тому що це може за собою потягнути там наслідки такі, що якщо протягом 10 тварин тварина є клінічно здоровою, значить людину тоді не потрібно щепити. Одним словом, людина себе наражає на небезпеку, якщо вона її забиває. Ще у 2014 році Україні був взятий курс на оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. У результаті в одну організацію, а саме Держпродспоживслужбу, були об'єднані кілька установ, які до того часу були окремими контролюючими органами. Чим завершилася реформа і які організації увійшли до новоутвореної Держпродспоживслужби – у сюжеті далі. Держпродспоживслужба утворена відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 10 вересня 2014 року номер 442 про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. Держпродспоживслужба – це служба з питань безпечності та якості харчових продуктів і прав споживача. Вона утворена шляхом злиття декількох служб контролюючих. Це ветеринарна інспекція, це Держсанепідслужба, це прав споживача. Це Держсільгоспінспекція, це інспекція по цінах. Кабінет міністрів під егідою реформ скоротив кількість працівників цих сфер практично удвічі. Контролюючих органів в Україні було чи не найбільше у світі, всяких різних. І безумовно, що вони стали тягарем як для держави, для державного бюджету, так і для суб'єктів господарювання. Процес реформування уже на заключній стадії. До кінця літа всі процеси мають бути завершені. Однак є затримка з формуванням нормативно-правової бази. Формується також нормативно-правова база, тому що на сьогоднішній день фактично законодавча база, як кажуть, в стадії також розроблення. Тому що дуже багато є таких питань, що десь приходиться нове для санслужби, десь є щось нове для ветеринарної медицини. Реформа практично завершується, а стан лабораторії, без якої неможлива робота Держпродспоживслужби, залишає бажати кращого. На даний час наш рівень лабораторій стоїть на рівні ще радянських часів. Зараз по нових правилах, по нових законах кожна лабораторія має протестуватися в систему ВІСО 17025 європейського рівня. Якщо таке буде фінансування, то на даний час ні одна, я думаю, районна або міжрайонна лабораторія не може потягнути такі вимоги, які ставлять зараз ІСО. Цікавим є той факт, що Виноградівській Держпродспоживслужбі у певних питаннях підпорядковується Берегівська. У деяких районах
немає працівників, недостатньо працівників. Є райони, де працюють взагалі по 2-3 працівники. От. У Берегові взагалі підрозділ, оцей відділ державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, не створений, людей там немає. Тому головне управління нас зобов'язало певним чином і обслуговувати Берегівський район. Незручності з цього приводу вже відчуваються, адже по нещодавній ситуації з мертвою рибою у каналі Верки у місті Берегово довелося звертатися вже у місто Виноградів. Чи спроможуться чиновники з часом створити свій департамент у Берегові – невідомо. 14 липня на сесії Перечинської районної ради піднімали ряд важливих питань. Чи не найбільше обговорень було з приводу медичної сфери, адже в Перечинській ЦРЛ нема навіть коштів для виплати авансових платежів працівникам охорони здоров'я. Чи знайшли врешті-решт гроші для заробітної плати лікарям та медичному персоналу, а також чого не вистачає лікарні – у сюжеті далі. На забезпечення медичної сфери і освіти, за словами керівника виконавчого апарату Перечинської райради, коштів не вистачало останні 10 років. Я вам скажу, я вже 10-й рік депутат, член бюджетної комісії, критична ситуація по заробітної платі при мені складалася все. На 12 місяців забезпечення з Києва ще ніколи не приймалося, 8-9 місяців, 10, Київ потім додає, інколи ми закривали своїми районними коштами, які могли піти на ремонт ФАПа, амбулаторії, школи, садіка, де нам Київ не дає. При тому, що сьогодні йде активне реформування медицини, за словами головного бухгалтера, ситуація не змінилася в кращу сторону, а навпаки. Така ситуація склалася через те, що якщо в порівнянні з 15-м роком у нас було на січень виділено 1,522 мільйона на забезпечення галузі охорони здоров'я району, то в цьому році 1,400 мільйона. Но враховуючи те, що заробітна плата в минулому році піднімалася декілька разів, піднімалася вартість комунальних послуг, то дійсно, можна вже зробити висновок, що цих коштів є недостатньо для того, щоб профінансувати таку галузь, як охорона здоров'я. Щодо згаданих 200 тисяч гривень, то їх все-таки виділили. Правда, вирішить ця проблему ненадовго. За рішенням сесії нам було виділено 200 тисяч гривень. Це на заробітну плату разом з нарахуваннями. Це трошки вирішило нашу проблему, але на не дуже довгий час, тому що ми заплатили частину за першу половину заробітну плату. Але така сама катастрофічна ситуація у нас буде вже в слідуючому місяці, так як в цьому році ми фінансуємося за рахунок медичної субвенції, яка, на жаль, напевно, на цілу нашу область виділена в малому обсязі, тобто нам ще місячно не вистачає коштів на заробітну плату. Коштів не вистачає не лише на виплату заробітної плати. Не краща ситуація із медикаментозним забезпеченням. У нас на лікарню виділено на медикаментозне забезпечення 1,100 мільйона по районові. На сугубу лікарню йде 960 тисяч на рік. Тобто у нас виходить на один ліжко день, у нас виходить 27 гривень забезпеченості. Але там входять не лише медикаменти, там іде і лабораторія, реактиви, і іде дезасоби, і рентгенплівка. Тобто виходить грубого на забезпечення ліками, виходить 5-6 гривень. Тобто ви самі можете ситуацію за 5-6 гривень, що можна купити. Щодо медичного устаткування, то воно не оновлювалося десятки років. Постійно виходить з ладу і на ремонті частіше, як працює. Обладнання в нас застаріле. Потребує часто ремонту. Наприклад, рентген-апарат, який має більше 30 років, 25-30 років. Тобто він практично кожен місяць виходить з ладу. То в нас на ремонт йде, напевно, за ці 10 років ми вже купили новий рентген-апарат, скільки ми його облаштовуємо. Жахлива ситуація із автоклавом, де стерилізуються інструменти. Тобто його треба, він теж має більше 20 років, його треба замінити, а не ремонтувати. Не є достатньої кількості ЕКГ-апаратів. Які є ЕКГ-апарати, вони теж часто виходять з ладу. Лабораторія оснащена, скажімо так, на 50%. Тому що є вже багато нових аналізів, які робляться, ми не маємо апаратури. Донедавна Перечинську лікарню, яка зараз не знає, як вибратися із купи проблем, очолювала Любов Мандзич, яка тепер позитивно, за її словами, реформує сферу охорони здоров'я у Мукачеві. Стан справ у перечинській медицині наразі говорить сам за себе.
Угорським бізнесменам цікаво розвивати галузь виноробства в Україні. Про це під час зустрічі з міністром аграрної політики та промисловості Тарасом Кутовим заявив надзвичайний та повноважний посол Угорщини в Україні пан Кешкень. Міністр звернув увагу угорського посла на те, що деякі держпідприємства, що підпорядковані Мінагрополітиці, підлягають приватизації, можуть бути цікаві угорському бізнесу. До речі, за результатами 5 місяців 2016 року товарообіг між Україною та Угорщиною сільськогосподарською продукцією становив 65,5 мільйонів доларів США, що майже на 4,5 мільйона доларів менше, ніж за аналогічний період минулого року. Таку інформацію поширила прес-служба Мінагрополітики. На Хущині досі не ліквідували наслідки стихії, що відбулася рівно місяць тому. Адже люди й донині не отримали на руки гроші, які їм виділили з районного та обласного бюджетів. Відтак звернулися до нашого каналу з проханням допомогти дізнатися, чому ж так. Тож далі про це у подробицях. У Хустському рукосові 3,5 сотні дворогосподарств постраждали внаслідок стихії, що 21 червня пронеслася Закарпаттям. Це завдало збитків селу на суму більше 4 мільйонів гривень. Мова лише про пошкоджені покрівлі, що підлягають відшкодуванню. Нагадаємо, допомога, що спрямована на ліквідацію наслідків лиха, була направлена постраждалим як з обласного, так і з районного бюджетів. Втім, досі обіцяних грошей люди так і не отримали. На даний час нам надійшло 121 тисяча 180 гривень. І згідно рішення сесії від 7 липня 30 тисяч виділилось ми з бюджету сільської ради на допомогу. На даний час люди вже відкривають рахуночки, приносять сюди, і по свідоцтвах на право власності будемо розподіляти ті кошти. Не знаємо ще на даний час, скільки там буде, бо не ділились ми ще все. Чи 700 гривень, чи 800, це 600, не знаємо ще так приблизно, скільки буде. Власне, скільки пропаде на один двір компенсації, невідомо, проте вже зрозуміло, що це мізерна сума порівняно з тією, яка наявна у підрахуванні збитків. Тож на рахунку сільради гроші є. У чому ж тоді полягає затримка виділення постраждалим допомоги, виконуючий обов'язки сільського голови має своє пояснення. Ну, все з бумагами, з цими не доносять свідоцтва, хтось ще виготовляє свідоцтва. Списки ще другі тепер формуємо із свідоцтвами, бо з тих 350-200 з чим-то є свідоцтва, а в інших немає свідоцтва на право власності. Ті постраждалі, котрі не мають свідоцтв на право власності, виявляється, не можуть отримати грошову допомогу. І оця паперова тяганина якраз і затягує увесь процес видачі коштів. Крім того, пані Любов зазначила, що на людську біду відгукнулися і благодійники. 210 листів шиферу вони надали тим постраждалим, які найбільше нині у скруті – малозабезпеченим, інвалідам, непрацюючим та багатодітним. До прикладу, одинокій пані Марії небайдужі селяни теж допомогли шифером. Хоч покриття вже було у користуванні, але жінка рада – чекати на допомогу їй більше ні звідки. Найбільше постраждала криша дома, сараї також. Щотчики світла немає, то включається, вибиває, то виключається. Покрівля на будинку, в якому мешкає постраждала, як решето. На горищі можна побачити справжнє нічне зоряне небо. Проте оця краса змінює враження у дощ, адже усе намокає, стеля затікає, сирість відчувається у всьому помешканні, та і електропроводка тут старенька і несе небезпеку. Сама я неспроможна, але надіюся, що держава чимось допоможе. Постраждали у рукосові і об'єкти соціальної сфери. Збитки ще підраховують. Проте найбільше таки сільський будинок культури. Тут аномальний град повністю пошкодив крівлю. А відтак і на стелі сільської бібліотеки, яка також розміщена у будівлі, з'явилися мокрі плями. У нас був раніше 3 роки тому зроблений капітальний ремонт, а в зв'язку із стихією такою кришу пошкодило і протікає, криша протікає і потрібно обратно робити ремонт, бо усе протікає. Залу Кошелівської сільської ради також дісталося від негоди. Тут випав град велетенських розмірів. Стихія, яка відбулася 21.06.2016 року, о 7 годині ранку, потерпіло дворогосподарств 410 будинків, із них малозабезпечені інваліди, багатодітні і інші люди. Виділено допомоги грошової 120 тисяч, 310 штук шифера нам дали для малозабезпечених. 120 тисяч допомоги людям на рахунки поки не перерахували. Причина така сама, як і у Рокоссові. Проте тут кошти між постраждалими комісія вже поділила. Усім порівну по 265 гривень на одне дворогосподарство. Люди відкривають рахунки, приносять нам квитанції і згідно того,
того ми вже на другий тиждень думаємо їм кинути гроші на рахунок. Загальна сума збитків тут у кілька мільйонів. Відтак місцеві сподіваються на допомогу з Києва. Тому що ті суми, які вони отримують зараз, вже навіть не смішні. Повернути історичні землі села намагаються керівництво та актив біловарців. Урочище, звідки й походить поселення та над яким височила фортеця, наразі у приватній власності. Це наче віддати Паланківську гору та прилеглу територію біля її підніжжя для фермерського господарства. Тому, озброївшись генпланом, історичними фактами та завзяттям, громадськість прагне відновити справедливість. Затверджений минулого року генеральний план біловарців виявився неповним, принаймні так стверджує очільниця села. В початковому проєкті були зазначені та картографовані землі одноіменної гори, звідки й походить історичне поселення. Втім, в кінцевий проєкт вони не потрапили, що неабияк збентежило громадськість. Виходить такий невеликий абсурд. Один відділ адміністрації вказує на те, що необхідно внести цю територію в межі села, рекомендовано і необхідно, а інший відділ супереч не дає письмової відповіді на те, що там дійсно проводилися розкопки і що дійсно знайдені речі бронзової епохи Закарпаття і що дійсно це наші історичні землі. Село, як і решта типових гірських населених пунктів, відчуває земельний голод. Розроблені квартали забудови вже тепер не задовольняють потреби населення, а воно з кожним роком збільшується, не кажучи вже про розвиток зон підприємницької діяльності. Тому кількадесят зайвих гектарів ніколи не будуть зайвими. Тим більше, що це джерело наповнення місцевої скарбниці. Справа в тому, що на наших історичних місцях землю продано, приватизовано і продано на площі 3 гектари. От якраз постає питання, чи не із-за цієї причини нам не дають довідку. Є зазначено, що 3 гектари цих земель приватизовані за розпорядженням адміністрації Тячівської районної державної у 2010 році для сільськогосподарського призначення. Згідно чинного законодавства, у 2010 році 3 гектари наших історичних земель було приватизовано. Аби все ж включити історичну територію до складу земель сільської ради, були направлені відповідні звернення до обласного керівництва та до археологів, які б мали підтвердити факт проведення розкопок, які тут тривали в середині 60-х років минулого століття. В подальшому будуть внесені корективи до генерального плану і на цій території розвиватимуть туристичну інфраструктуру. Закарпаття, мабуть, буде край туризму. Одне з таких місць може бути і село Біловарці. От ми вважаємо, що то наша, як би казати, перше поселення, колиска біловарчан, будемо їх назвати умовно. Варіантів перетворити історичні землі на туристичний клондайк достатньо, і це питання пріоритетне у порядку денному громади села. Адже саме на громадських слуханнях і озвучили ідею повернути територіальне ядро, де і зародилося поселення. Можливо, побудувати туристично-рекреаційний комплекс теж з історичним, скажімо, таким музеєм під відкритим небом. Такі є плани. При можливості фінансування, звичайно, це було б дуже цікаво. Залишитися саме в межах нашого населеного пункту, щоб ним розпоряджалася громада. Звичайно, вони можуть стати просто приватною власністю. Земля може належати іншим людям, які можуть не розділяти поглядів патріотично налаштованого населення села Біловарці. Втім, поки земля у приватній власності, реалізувати задумане не вдасться. На Ужгородщині невідомі браконьєри зрубали 10 дубів на 60 тисяч гривень. Слідча оперативна група Ужгородського відділення поліції зафіксувала факт вирубки 10 дубів у лісовому масиві села Оріховиця Ужгородського військового лісництва та розшукує браконьєрів. Правоохоронці встановили, що з території військового лісництва вивезено 4 дерева з 10 зрубаних. Зрізання дубів було незаконним та самовільним. Суму збитку оцінено у 60 тисяч гривень. Інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. В Ужгороді на території колишнього дитячого садочка, який був ліквідований ще за каденції міського голови Сергія Ратушняка, розпочались будівельні роботи. Як з'ясували місцеві ЗМІ, ця будівля разом із територією числиться як приватна власність та зареєстрована на дружину чинного мера. Наразі там проводять будівельні роботи. Наші журналісти вирішили дізнатись, як ще колись садочок зміг перейти у приватні руки та що зараз відбувається на його території.
Паркан обгороджений плівкою та шум важкої техніки, який доноситься за ним. Вже не перший день на території колишнього дитячого садочка в Ужгороді можна побачити активні будівельні дії. Однак перед тим, як з'ясувати, що там відбувається, потрібно заглянути в історію. А саме, як ще колись дошкільний навчальний заклад перетворився в закинуту будівлю. Садок був закритий ще в 97-му році тодішньою місцевою владою. От після того приміщення пустувало. Але потім, як стало відомо з відкритих реєстрів, що це приміщення належить дружині мера Ужгорода, от відповідно вона там щось, підприємець, робить. Ну, в принципі, має право робити бусинний об'єкт. А інше питання просто, що наскільки це прозоро робиться, і якщо там все законно, то можна би було повісити об'єкт, інформацію про будівництво, щоб знову ж таких там чуток не виникало. На перший погляд постає незрозумілим, як можна було виставити на продаж об'єкт комунальної власності освітньої сфери. Адже такі будівлі заборонені на продаж згідно чинного законодавства. Це у свій час намагалася довести і прокуратура, яка подала до суду на дії тодішньої влади. Однак господарський суд Закарпатської області вирішив, що нічого протизаконного у цих діях немає. Тут ми звернулись за порадою до правозахисників, які показали нам прогалини в законі. Відповідно до чинного законодавства передбачено, що майно державних комунальних закладів дошкільної форми власності, які призначені для навчально-виховного процесу, не підлягають вилученню, приватизацію, перепрофілюванню чи використанню не за цілим призначенням, за умови, якщо вони фінансуються з бюджетних коштів. З цього випливає наступне. Якщо освітній заклад офіційно не фінансується з бюджету, то таку будівлю можна придбати, що і сталося з колишнім садочком по вулиці Закарпатській, 22. Наразі на території колишнього дитячого садочку можна почути активне будівництво, щоправда, вже з певними порушеннями. І першим кричущим порушенням є відсутність відповідного паспорту на проведення будівельних робіт. З цього приводу ми звернулись в міську раду, де нам пояснили, говорити про будівельні роботи на згаданій території не потрібно. Там проходить тільки знесення одного з приміщень у глибині двору, яке знаходилось в аварійному стані. Однак, чи зупиняться тільки на цьому нові господарі, покаже час. Протягом липня працівники Служби безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева спільно зі службою автодоріг Закарпатської області та Державним науково-дослідним інститутом «Укравтодору» провели аналіз місць концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок дороги. Дослідження та аналіз проводився на дорозі державного значення Київ-Чоп в об'їзд міста Ужгород. До місць концентрованої аварійності відносяться ділянки з аварійністю 4 ДТП з потерпілими або 12 ДТП з потерпілими та матеріальним збитком на відстані 300 метрів або 150 метрів відповідно. Також враховується інтенсивність руху. Досліджувався період з 2013 до 2015 року. Аварійно-небезпечних ділянок на автодорозі Київ-Чоп виділили 4. Крім того, працівники управління патрульної поліції відмітили 18 місць концентрації дорожньо-транспортних пригод, серед яких є спуск з Латірського перевалу, поворот на село Абранка та село Підполозя Воловецького району, поворот біля села Чинедієве Мукачівського району, коло на в'їзді в Мукачево, перехрестя в селі Ракош, поворот на село в Червоньово Мукачівського району, відрізок шляху у селі Розівка. Основними причинами ДТП є недотримання водіями швидкісного режиму, дистанції та правил обгону, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Питання обміну полоненими та допомоги учасникам АТО, а також окремі питання, які актуальні для українців, обговорювали в Мукачеві. Що хотіли б вирішувати ці гуманітарні групи, розкажемо далі. Станом на сьогодні майже у всіх областях України створені гуманітарні групи. Їх основна мета – ініціювати амністію учасників подій на Сході України, внести зміни до Конституції нашої держави, моніторинг та сприяння процесу обміну полонених. Основні цілі створення гуманітарних груп. Ну, саме головне ціль – це добиватися встановлення в нашій країні міра, прекращення воєнних дій. На сьогоднішній день це можна осуществити, тільки виконуючи безукоризнено всі умови Мінських соглашень. Також до обов'язків новостворених громадських гуманітарних груп відносяться збір інформації про щезлих безвісті військових, участь в організації та надання допомоги при ідентифікації тіл загинувших українських солдат. Я хочу вам довести до свідчення, що ми на сьогоднішній день не досчитались тільки зі сторони вооружених сил і воєнних образувань 2800 чоловік. Тільки по Закарпаттю більше 70 сімей не дождались
своих кормильцев, мать не дождалась сына, а жена своего супруга. Не менш важливими завданнями гуманітарної групи є допомога в соціальній та психологічно-моральній реабілітації військових, що повернулись з лінії фронту. Організація забезпечення правового та соціально-майнового захисту та підтримка українських громадян. Створена сьогоднішня гуманітарна група громадського руху «Український вибір права народу» являється, якби в нас в області, являється такою, куди можуть звертатися не тільки учасники АТО, можуть звертатися їхні рідні, близькі, можуть звертатися всі громадяни України. Ми будемо співпрацювати з органами влади, як я, як і депутат обласної ради, і як голова гуманітарної групи. Будемо максимум зусиль з органами влади, з військоматами, і максимум зусиль докладати для того, щоб були повернуті чи то з полону, чи то із місць затримання з так званих ДНР і ЛНР, наші люди, наші громадяни. Визначати найбільш успішних краян газета «Неділя» за допомогою спецпроекту «Впливові люди Закарпаття ТОП-100» почала ще у 2006 році. Проект стартував із ТОП-50, який згодом перетворився на ТОП-100. Після дворічної перерви у рейтингу з'явились нові постаті, які так чи інакше впливають на громадську думку та різні аспекти життєдіяльності області. Зі слів авторів проекту, цьогорічний рейтинг став якісно новою спробою оцінити можливості і дії найбільш впливових людей нашого краю. У нас була досить довга перерва, 2 роки. Ну, причини відомі всім. Ситуація не дуже добра була, як в державі, так взагалі в регіоні у нас. Минулий рік ми також тримали паузу, і це було майже 2 роки. За підсумками цьогорічного рейтингу, перша сходинка у номінації «Закарпаття знакове» у Святослава Вакарчука. У номінації «Закарпаття політичне» перше місце у нардепа Михайла Ланя. Першим у Закарпатті владному визнали Геннадія Москаля. У Закарпатті самоврядному – міський голова Ужгорода Богдан Андріїв. Закарпатті активне – перше місце у Тараса Деяка, керівника Карпатської Січі. Ну і в рейтингу «Закарпаття інтелектуальне» кращим визнали Володимир Смоланку. На цю мить у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. Бажаю вам тільки хороших новин. Бувайте!